Більше добрива у дитячій лікарні для маленьких пацієнтів облаштували ігрову кімнату. Такий закуток не лише згуртовує та допомагає дітям відволіктися від часом неприємних медичних процедур, а й сприяє їхньому швидкому одужанню. Відтепер маленькі пацієнти неврологічного відділення Львівської міської дитячої клінічної лікарні зможуть проходити своє стаціонарне лікування, не втрачаючи приємні миті дитинства. Позитивні емоції сприяють одужанню. Так вважають члени громадських організацій, які облаштували так званий куток добра у Львівській міській дитячій клінічній лікарні. За кошти благодійного фонду та фінансування Британської ради, що виділила грант сумою в 15 тисяч гривень, спорудили ігровий простір для малечі. Дещо ми робили самі, але ви розумієте, що держава не має стільки коштів на достатньо коштів навіть на найнагальніші потреби, а кошти на власне покращення дизайну, покращення перебування, на жаль, їх не вистачає. За ці кошти сюди закупили дитячі меблі, встановили розетки, замінили освітлення та покриття підлоги. Іграшки для малечі принесли волонтери та самі працівники лікарні. Завдяки розвитку громади, завдяки небайдужим людям ми закупляємо це все, ми знаходимо спонсорів, партнерів, привезли іграшки сьогодні. Тому завдяки волонтерам, завдяки ентузіазмам таких, як ми маємо, ми це все і створюємо завдяки людям, які просто зробивши порядки вдома, принесли море іграшок, море хороших речей. Міні-ігрова зона облаштована зусиллям громадських організацій, хоч і проста, але є необхідним простором для відпочинку дітей і їх батьків. 15 років назад ще мріяла про такий куточок, але шкода, що так вийшло, що аж тепер, але дуже рада, що на кінець нам вдалося такий куточок облаштувати. Він дуже потрібен. Дітям справді, діти себе почувають тут не як в лікарні, забувають про свої хвороби, про свої болячки. Для дітвори організували маленьке свято. Їх розважав аніматор в костюмі героя мультфільму «Посіпаки», який разом із малечою надував та скручував із повітряних кульок кумедних звірят. Богдана Струк, Євгенія Громило, Віталій Ільчишин. Правда тут.